Ми зробили всі 6 концертів, де було показано як фортепіанна музика, так і ансамблева, квартети, також вокальна музика і оркестрова. Rund 50 ukrainische Musiker und circa 30 Schweizer Musiker in unser Projekt jetzt zusammengebracht. It's like a huge festival and for us it's a big honor and big happiness to work here and to be with everyone. Це такий момент для мого життя, коли я можу сказати, що я пишаюся. Просто, що це сталося, що я стала частиною цього всього. Це така місія – знайомити інших людей з музикою нашої країни, яка є прекрасною.